Сьогодні розповім вам те, що мене дуже харить як у нас меншою мірою, так і загалом у світі більшою мірою. До речі, слово «харить» уперше почув від свого командира стосовно мобілізованого, який був абсолютно безталанним, що у своєму звичайному житті, що в АТО. Досі застосовую це слово саме в такому дусі. Пацифізм. Так, автор сам пацифіст, про що неодноразово згадував. Саме війна зробила мене таким. Зневажаю і ненавиджу війну як явище. Багато моїх матеріалів мали прямий заклик до недопущення бойових дій у всьому світі. Було безліч детальних матеріалів про те, чим війна погана і як вона виключно негативно впливає на суспільство загалом і на окремих людей зокрема. Проте бути пацифістом не означає бути дурним. Розумієте? Ні. Даю контекст. Ще Орвел писав «Пацифізм об'єктивно профашистський». Якщо ви перешкоджаєте військовим зусиллям однієї сторони, ви автоматично допомагаєте іншій. І немає жодного реального способу залишитися поза такою війною, як нинішня. Насправді, хто не зі мною, той проти мене. І він у певному сенсі мав рацію, а втім він говорив саме про гнилий пацифізм. Реальний пацифізм у своїй первинній ідеології передбачає дії, спрямовані на запобігання старту війни, або ж на ефективну допомогу в її врегулюванні, наскільки це тільки можливо з твого боку. Приклад квінтесенції правильного розуміння пацифізму надає фільм Мела Гібсона «З міркувань совісті». Головний герой був мобілізований на війну, але через свою віру не міг взяти до рук зброї, за що засуджувався і шпинявся усіми навколо у підрозділі. При цьому він виконував усі інші накази, які не стосувалися насилля, і як медик під ворожим вогнем врятував величезну кількість солдатів. Тобто пацифізм у справжньому значенні – це не страх війни, не втеча від неї, не її заперечення. Це не фрази «я за мир, але нічого не можу зробити». Пацифізм – це ідеологія ненависті до війни як явища та до її ініціаторів. Пацифізм – підтримка слабшого, атакованого агресором. Тому що той, хто обороняється, як правило, жив мирно і нікого не чіпав. Тобто держава, що обороняється, асоціюється у справжнього пацифіста із самим собою. Але багато хто перекручує поняття пацифізму, у тому числі в нас, і особливо російські ліберали. Давайте трохи розберемо гасла гнилого пацифізму. Мир за будь-яку ціну. Тобто ти готовий до того, що зараз настане мир, агресор відпочине, знову збере військо і знову вторгнеться. Мир теж буває різний, і якщо зараз не додавити агресора, хто знає, кого він обере своєю ціллю у майбутньому. Напевно, когось слабшого. Ви думаєте, чому фіни вже так швидко планують подати свою заявку в НАТО? Вони розуміють можливі наслідки. Короткочасний мир вигідний лише агресору. Пацифісту він невигідний і суперечить його принципам. «Нєт війні». Якій війні? Назви її. Може ти говориш про Другу світову війну, чи Корейську війну, а може В'єтнамську чи Афганську? Лицемірство не дорівнює пацифізму. Це гасло є гнилим за своєю суттю. Воно сцикливе і не має нічого спільного із реальним пацифізмом. «Нєт убійству братського народа». А не братський народ можна вбивати? Чи як це працює? Хто визначає братерство? Будь-яке з цих питань, а тим більше усі вони в сумі, демонструють тупий російський лібералізм, а не пацифізм. Справжній пацифіст, як не дивно це може прозвучати для тупих та маніпуляторів, завжди буде за розгром агресора. Завжди буде за перемогу того, хто обороняється у війні, навіть якщо вона займе більше часу та ресурсів. Завжди буде за санкції проти держави та народу агресора та повну підтримку оборонця.
Тому що це все призведе до двох дуже важливих явищ. Уроку для решти всіх агресорів, з ними будуть поводитись так само, і відповідно до довготривалого або відносно довгого, вже адекватного миру на конкретній частині планети. І саме це багато хто не розуміє про пацифізм. Пацифізм – це не про страх і не про втечу від реальності під гаслами уявних, надуманих чи спотворених принципів. І мене дико харять, що деякі наші блогери, які продовжують ретранслювати вищезгадані гасла, що деякі закордонні диванні експерти, які стверджують, що давати зброю Україні – це підливати масла в вогонь. Маємо паттерн. Чечня, Грузія, Україна, Сирія, знову Україна. Це чіткий сигнал світові. Ми, Росія, не зупинимось. Ми продовжимо розв'язувати війни, якщо нас не зупинити. І саме справжні пацифісти, усвідомлюючи це, роблять все, щоб надати Україні якнайбільше ресурсів для перемоги. І, що найважливіше, ефективного ведення війни, коли загиблих українців стає набагато менше порівняно із солдатами РФ, завдяки різноманітній високотехнологічній зброї. Це і є пацифізм. Прагнення до розгрому агресора, урок для решти, заради миру та злагоди на довгий термін у майбутньому, поки світ знову не засне і знову десь не народиться новий Гітлер або хуйло. Поясню, як пояснюють людям із Заходу, які не відслідковували, що в нас взагалі коїться, а політичним. Уперше з моменту закінчення Другої світової війни, а це майже 80 років, люди розуміють просту річ. Зараз дуже легко обрати сторону. Бачили «Володаря перснів» чи, можливо, читали? Це дуже чорно-біла історія. Є добро і є зло. Є розумні, добрі та порядні раси, ельфи, гноми, люди, хафлінги. Вони живуть у мирі та злагоді. У кожної країни є свої справи. Вони не лізуть один до одного. А є Мордор, країна орків, мета яких – підкорити всіх навколо. Уся їх економіка створена для війни. Вони народжуються, живуть та вмирають в багні та грязюці. І вони цьому раді. Вони повністю наслідують тоталітарний культ війни. І коли вони атакують миролюбні раси, ті об'єднуються та дають відсіч. Ніколи б не подумав, що фентезі може бути настільки близьке до нашої з вами реальності. І оця чорно-біла палітра прослідковується у всій війні, у всіх деталях. Українці обороняються, захищають свій дім. Росіяни – загарбники, окупанти, військові злочинці. Українці воюють із честю та доблестю. Росіяни не цураються робити живий щит із мирних людей. Українці евакуйовують мирних, наражаючи себе на небезпеку. Росіяни депортують наших людей до фільтраційних, як вони їх називають, таборів, звідки їх примусово відправляють у Сибір чи ще кудись, змушуючи підписувати якісь папірці та нерідко забираючи документи, по суті позбавляють їх права на свободу пересування. Українців підтримують демократії, де свобода слова та верховенство права становлять основу суспільства. РФ в оточенні своїх поплічників, малочисельних диктатур, де життя людини нічого не варте. Але навіть ці диктатури підтримують Росію не безкоштовно, а сподіваючись на стабільні подачки від Мордору. Повторюю, ніколи з кінця Другої світової війни не було такого контрасту добра та зла, законного та злочинного у війні, як зараз. Тому вибрати сторону конфлікту дуже просто. Немає ніяких моральних страждань. Ти або за добро та справедливість, або за зло та хаос. Це підтверджується навіть цілями війни супротивників. В українців одна залізобетонна причина воювати – захистити себе від знищення. Просте добро. У рашистів ціль змінюється кожний тиждень, іноді навіть частіше доповнюється, так би мовити.
То це так звана денацифікація, то звільнення народу Донбасу. Більшість із окупантів навіть не знають, що таке Донбас. Інколи вони вважають, що це місто лол. То в них причина сухопутний коридор у Крим, то так зване умиротворення України, то взагалі відсіч НАТО. Все це брехня, бо правду вони бояться сказати. А правдива причина проста – знищення українців та України. А тих, хто залишиться, вони хочуть поневолити, асимілювати, переінакшити. От і все. Чистий геноцид та поневолення у раби. Зло, як воно є. Тому російських солдатів і називають орками. Вони, курва, діють точно як орки Середзем'я. Є два дуже показових явища, які кажуть про однозначність ситуації. Перше. Нейтралітет Швейцарії, який в принципі був непробивний. Це мем міжнародної дипломатії. Мовляв, Швейцарія перестане бути нейтральною лише у разі війни людей проти легіонів пекла або вторгнення інопланетян. Зараз ця країна поставляє зброю Україні. Друге, ленд-ліз. Це прямий договір поставки всього – від зброї до провіанту, від США до України. На 33 мільярди доларів. Сплатити треба буде тільки після війни. Саме завдяки такій допомозі від США СРСР не здався під натиском Третього Рейху у Другій світовій війні. Така безпрецедентна допомога означає лише одне – перемога України над РФ є пріоритетом законності та морального верховенства для цілого світу. Це питання справедливості у її найвищому вияві. Якщо ви все ще не визначились за добро ви чи за зло, це означає лише одне – ви вибрали гнилий пацифізм. А як я зазначав вище, бездіяльність у такій справі – це те саме, що стати на сторону агресора, потурати йому, бо нема більшого союзника у злочинця, ніж мовчазний свідок. От і все. Але також є й такі люди, які вважають, що вони – це виняток. Не такі, як усі. Курва-дивергенти. Серед таких є так звані релігійні люди. Релігія, мовляв, поза політикою. Ну, вони так думають. Ми за мир, говорять вони. І брешуть, як сутулі собаки. Нині більшість релігійних громад світу, які належать до офіційних течій, підтримують саме Україну як постраждалу від агресії сторону. Єдині винятки, які впадають в очі, це РПЦ та особисто Папа Римський. Не плутати із всією католицькою церквою. Пояснюю. Щодо папи, він зробив досить гидку справу. Виставив на показ так звану українку і так звану росіянку із хрестом та закликом до миру. Це було таке гидке шоу, що слів немає. По-перше, вони живуть в Італії вже хто зна скільки років. Тобто вони такі ж представники України та Росії, як перелітні птахи, тобто ніякі. Вони навіть своїх мов не пам'ятають. Фарс. Жодна притомна українка не брала б у цьому участі. Вистава для довірливих та наївних. Показний пацифізм. По-друге, багато кардиналів та парафій католицької церкви були обурені таким лицемірством, про що зробили відповідні заяви. Висновок по Папі Римському. Або старий та не бажає розуміти, що коїться, або свято вірить у можливість релігійної конфесії подолати вже повномасштабну війну, показавши продуману виставу, або отримав хабар від РПЦ чи від ще когось, різниці немає. До РПЦ і переходимо. Російська православна церква – не релігійна течія, це секта, офіційно. Вони не мають прямого визнання від інших християнських течій. Пам'ятаєте Томос? Було багато суперечок про те, нащо він українській православній церкві. Все просто, це офіційне визнання статусу церкви як самокерованої частини Вселенської православної церкви. У московських попів його немає. Повторюю, по суті, у них статус секти. Неважливо, скільки у них парафіян. Секти вони бувають і великими за розміром, але легітимності немає. Так що всі, хто ходить до московських попів, буквально поклоняються напряму людині, патріарху Гундяєву.
А це так само порушує канон християнства. Не роби собі кумира. А якщо у християнстві людина поклоняється людині, вона поклоняється дияволу. І ви ніяк це не заперечите, це буквально основи християнства як віри. Якщо б справа була лише у суперечності догматам, мені було б все одно. Але ні. РПЦ – це буквально секта війни, котра її пропагандує і виправдовує. Це філіал ФСБ РФ, притому навіть на нашій українській землі. Усі гроші, що прихожани РПЦ дають своїм попам, йдуть на війну. Також це один із способів відмивати закордонні гроші, тому що у більшості країн релігійні установи не платять податок. А суми, які вони отримують як пожертви, можуть бути не задекларовані. Це гігантська машина відмивання бабла, в тому числі для шпигунів та ДРГ РФ. І це не мої фантазії. Є багато розсекречених документів КГБ з часів СРСР, у яких з фотокартками і персональними даними вівся облік завербованих попів РПЦ. Все це є у вільному доступі. Просто курва загугліть. А зараз ці РПЦшні церкви, і це вже факт, часом використовуються як тимчасові схованки для диверсійно-розвідувальних груп, що наводили ракети на наші міста. А ще, наприклад, у одного так званого священника знайшли склад незаконної зброї. Ви розумієте, навіть таке явище, як релігія, використовується Росією задля ескалації війни. Пам'ятаєте мої історії із практики психолога, у яких я розповідав, як замість лікування попи церков вмовляють людей просто більше молитися та нести їм гроші. Тоді ще читав від деяких підписників претензії щодо того, що не можна так про віру казати. Ви думаєте, про кого я розповідав? Про РПЦ. Українська православна церква ні разу мною не була помічена у такому. Навпаки. Більше того, військовий капелан мого підрозділу, якого я часто зустрічав на позиціях у АТО, ніколи не нав'язував віру. Він лише допомагав мені з морально-психологічним розвантаженням бійців, про що розповідав у одному із своїх подкастів на Патреоні. Більше всього мене засмучують українці, що все ще ходять до парафії РПЦ в Україні. У нас, на жаль, немає закону, який забороняє діяльність цього серпентарію. Ми не варвари, що віднімають віру у людей силою. Тому моє прохання до віруючих українців, які, можливо, мене дивляться. Переходьте в Українську православну церкву. Багато із вас навіть не знає, що регулярно відвідує московських попів. Вони шифруються. У себе на табличках храмів вони пишуть «Українська православна церква Московського патріархату», а деякі церкви РПЦ навіть патріархат не пишуть. Щоб обманути парафіян, такі випадки не рідкість. І на своїх проповідях ФСБшні попи вкладають в голови людям, що треба здавати, що Україна – це частина Росії. Ні, гадюки. Ми, як суспільство, вас звідси будемо гнати поганою мітлою. Пропагандисти грибані. Не будьте наївними. Релігія теж частина війни. Не підтримуйте окупанта. Ходіть до адекватних священників, а не ФСБшних сектантів. Наостанок пригадаю старий срач, який був у мене в коментах із росіянами. Я казав, що на військовому фронті перевага у м'ясі навіть 10:1 нічого не варта без технологій. У кого армія більш технологічно розвинута, той має надзвичайну перевагу, навіть якщо в нього менший особовий склад. Що мені тоді тільки не писали, і що я диванний експерт, і що моя думка хибна, і що мені взагалі 15 років. Але моя думка була лише прогнозом і аналітикою того, що я вже бачив в АТО. Ми починали воювати із калашами і старою заржавілою технікою у 2014 році. У мене на початку не було берців, я бігав у кедах, моїх улюблених конверсах, які і стоптав в армії. Але із місяця в місяць, із року в рік держава оснащувала нас. Волонтери возили тепловізори, техніка розконсервовувалась та на неї ставили сучасну оптику. Врешті-решт закупили байрактари і так далі. Ми розуміли, що від цього залежить наше виживання. Тоді як росіяни вірили у казочку про їх надпотужну армію. І зараз ми побачили, вони воюють технікою 70-х, 80-х років.
яку майже не апгрейдили. Часто вони кидають у бій бумажних Рембо, які тільки формально щось вміють, окрім мародерства та гвалтувань. Звичайно, я вже казав, ми на своїй землі, за нами правда та перевага у моралі. Але технології теж важливі, і зараз ми їх отримуємо ще більше. Час грає на нас. Один із військових аналітиків США сказав дуже влучну фразу: «Ця війна вже програна Росією. Залишилось зробити так, щоб її виграла Україна. Ми йдемо до цього. Повного розгрому рашистів. Лупаймо цю скалу. Слава Україні!»